Сьогодні ми продовжуємо нашу тему полігонального моделювання. Ми продовжуємо розглядати інструментарій ручного моделювання та трохи подивимось на інструмент, який може генерувати рандомну топологію. Будемо працювати у загальному середовищі. Під час праці нам, як завжди, знадобиться, буде до снаги така річ, як матеріал. Я вам нагадаю, що ми будемо використовувати в якості матеріалу ось таку підготовлену в фотошопі кольорову палітру. Якщо я не помиляюсь, тут десь був шейдинг, ось він, да? Тобто у нас є матеріал, який ми можемо застосовувати. До цього матеріалу ми підключимо до базового кольору ось цей елементик. Бачите, наша кольорова палітра буде тут ось таким чином прикреслена. Ми будемо використовувати цю кольорову палітру. Я посуну та приберу зайвий інструментарій з UV панелі. У UV панелі ми будемо вести моделювання та ми перемикнемося на режим, який нам дозволить бачити текстури. Ось тут трохи нехай буде. Як завжди, використовуємо себе багатокольоровий елементик. Ми його у режимі редагування полігончиків виділимо усі сторони, перейдемо до цього S0 для того, щоб прибрати UV-розгорстку і оберемо якийсь нейтральний колір, як завжди, для того, щоб ми мали змогу моделювати цей елемент у нейтральних кольорах. Що нам це? Ми приберемо зайві елементи, які нам можуть заважати. Так, і будемо рухатись далі. Сьогодні ми з вами почнемо з того, що промоделюємо ізбушку невеличку. Для цього ми використаємо куб. Розміри цього кубу, ну, нехай дійсно нагадує ізбушку. За розмірами так, формат, пропорції та таке інше. Це у нас об'єктний режим. Так, збільшимо масштаб нашої майбутньої ізбушки. Щось на кшталт ось такого. Ctrl-A та масштаб застосуємо. Далі ми цю ізбушку... я не встиг налаштувати ще каркас. Ми його будемо розробляти з прозорих елементів, але для того, щоб більш гротескно це виглядало, ми налаштуємо відображення цих елементів, ребер наших з вами, з якими ми будемо працювати. Так, нібито все гаразд. Далі ми будемо працювати в полігональному режимі. Трохи змінимо у полігональному режимі GZ ось таким чином донизу. Перетягнемо цей елемент. Далі переходимо до режиму праці з ребрами. Беремо два ребра, зажати клавішу Shift. Забув вімкнути інструментарій
який буде демонструвати гарячі клавіші. Нехай за центром. Цей інструментарій у нас буде працювати тут. Так, повертаємось до моделювання. Обрали в режимі ребра два ребра, скористалися командою поділу навпіл цього ребра, обрали це ребро та використали GZ для того, щоб відтворити елементи цієї ізбушки. Далі ми з вами зробимо наступне в режимі полігонів. Оберемо з шифтом ці два полігони та здублюємо ось цей елемент. Я Escape нажав для того, щоб повернути дублікат на місці. Збільшимо масштабуванням цей елемент та посадимо ближче до нижньої частинки. А далі оберемо ці два елемента та, наприклад, видавимо трохи за вісю Z ось таким чином, для того, щоб налаштувати цей елемент. Я не дуже гарно обрав кольори. Ну, кольори, можливо, і пізніше інакше розташувати. Що ми будемо тут робити? Ми з вами поділимо командою subdivide на декілька елементів, відкриємо вікно останньої дії та збільшимо кількість цих часток, на які будемо поділяти. Ну, нехай приблизно ось така кількість цих часток. Або натискаючи кнопку Shift-R, можливо ущільняти, тобто останню дію ми можемо повторювати. Що нам потрібно буде? Що нам потрібно буде далі? Далі ми з вами оберемо ці елементи і скористаємось командою Insert by Polygons, тобто подвійне нажаття на клавішу I нас з вами дозволить окремо все це промоделювати. Рухаємось далі, використовуємо команду Extrude видавлювання, але не таким чином, а Extrude уздовж нормалі, Among Normals, для того, щоб ось такі елементи ми з вами промоделювали. Далі, що ми можемо тут відтворити? Для того, щоб зробити творчий безлад, ми з вами можемо використовувати трансформацію Randomize. Ось таким чином. Так, стоп. Чомусь вона не дуже гарно відпрацювала, ця частка. Зробимо ось яким чином, Ctrl плюс для того, щоб ці елементи повністю були виділені. І спробуємо командою рандомізації декілька разів ми можемо і застосувати для того, щоб у нас форма цих елементів, ну я трохи перебільшив, повернусь на дещо пару кроків назад для того, щоб не настільки вони були споплюжені. Отже, ми відтворили ось таку цікаву формочку. Що ми можемо тут проробляти? Наприклад, ми можемо зробити наступне. Беремо інструмент, який дозволяє нам ось так виділяти деякі частки, та ми з вами просто змінимо колір
цих часток, наприклад, ось таким чином. Ну, колір, можливо, я не дуже вдало підібрав. Можливо, щоб не так сильно він відрізнявся. Ось таким чином ми ці кольори проробимо. Я оберу цей елемент та йому трошки теж зміню кольора на більш світлий. Також ми з вами ці елементи. Так, стоп. Ці елементи ми з вами виділимо. Та з нижньої частки теж можливо це, щоб у нас колір був трохи інший. Так, якщо я не помиляюсь, ми цей колір теж поки ще зробимо ось такий. Тобто, щоб ці частки трохи одне від одного відрізнялися. Ну, з кольором ми можемо і далі попрацювати так, як вважаємо за потрібне. Кількість цих елементів ми можемо робити більше або менше. Нам потрібно буде далі трохи прикреслити ось тут ці елементи. Ми з вами будемо користуватись надалі командою видавлювання за нормалями. Екструд вздовж нормалій. І трішечки ми це можемо ось так упорядкувати. Так, далі, що нам потрібно буде зробити? Ми ось ці елементи, використовуючи клавішу Alt на клавіатурі, виділимо. Та теж скористаємось командою видавлювання догори, щоб приблизно таким чином відтворити цей елемент. Ну, це видавлювання можливо робити і звичайно за вісю Z, можливо вздовж нормалій, як ви будете вважати за потрібне. Нам потрібно буде ще трошки проробити нижню частку. Ось цю теж ми можемо. Так, щось я. Ось ці елементи. Теж видавимо донизу. Ось таким часом, щоб нашому даху надати відповідну геометрію. Так, будемо рухатись далі. І тут ми з вами зробимо наступну дію. Будемо розкреслювати елементи. Але річ у тому, що ці елементи ми можемо розкреслювати різними методами. Ну, наприклад. Наприклад, я, мабуть, цей елемент здублюю та посуну поруч декілька разів, щоб продемонструвати ну, деяку різницю між тим, як можливо цим користуватись. Ну, по-перше, ми можемо використовувати інструмент ніж для того, щоб нарізати геометрію. Це не дуже зручно. Ну, потрібно кудись попадати, а потім, якщо ми бажаємо цю геометрію і далі розробляти, вона буде гарна. В принципі, інструментом ніж ми можемо користуватись. Ми отримаємо ось такі елементи, які будуть гарненькі. Наступний варіант ми можемо
точки виділити, та натиснути кнопку F для того, щоб об'єднати ці елементи. Далі, якщо ми будемо прокреслювати геометрію, ми побачимо наступний варіант, що у нас, бачите, відтворюється. Тобто, бачите, тут ми, ну, я туди не влучив. Тут я влучив цей елемент, завдяки цьому була перекреслена додаткове ребро. Але ми, бачите, окремі елементи, якщо потрібно буде потім видавлювати, ми трохи отримуємо не так, як потрібно. Отже, цей варіант, використовуючи для об'єднання F, в даному випадку не є найкращим. А кращий варіант, на нашу думку, це використовувати команду join для об'єднання. Ну, тобто ми об'єднали ось ці дві точки. Ну, я прийду до режиму ізоляції, наприклад. А, він нам тут нічого не дає. І використовую кнопку Join, G на клавіатурі, для того, щоб об'єднати відповідно ці дві точки. Об'єднали, і далі за потреби ми з вами можемо ножом, бачите, він гарно працює в нашому випадку. Ось, і ми зможемо цю геометрію прорізати так, як нам потрібно. Вже ж ми робимо USB, тому можливо несиметричні елементи відтворювати. Нож ми з вами вимкнули, можливо використовувати ось тут створення ребер. Ну, таким чином, наприклад. Далі ці ребра ми можемо у режимі ребер виділяти та інструментом зрушувати у потрібні частки. Виділяємо з альтом, зрушуємо. Ну, там вже ж якась додаткова зайва геометрія була відтворена, але нічого в цьому поганого я не передбачаю. Далі ми ці елементи трошечки видавимо. Ну, для цього перейдемо в режимі полігонів, оберемо з шифтом всі ці елементи та скористовуємося інструментарієм екструду Among Normals, вздовж нормалій. Ось таким чином. Ну, десь більш широкі елементи отримали, десь менш широкі елементи отримали. А що ми будемо робити? А ми тут зробимо наступне. Натискаємо Ctrl+. І цим елементам надамо трохи іншого кольору. Ну, нехай якийсь буде ось такий, наприклад. А далі ми обираємо, що у нас є тильна та інша сторона. Беремо цей елемент, здублюємо, змасштабуємо ось таким чином. Та далі з нього вже відомим нам методом відтворимо щось на кшталт двері. Ми будемо користуватись масштабуванням S по VCX, приблизно щось на кшталт ось такого. Встановимо цей елемент ближче до нижньої частинки, видавимо цю коробку сюди. Виберемо ось дві грані нижню, в тому числі, та скористаємось подвійним нажаттям на букву I для того, щоб зробити обведення
суцільного блоку, а не різних елементів, як ми згори на даху це відтворювали. А далі ми скористаємось видавлюванням для того, щоб перерізати отвір. Ні. Скористаємось видавлюванням, щоб наростити ось цю коробку. Зробимо навпаки. А ось таким чином. Ми трохи я тут ось ці елементи зберу докупи, а мабуть трошки збільшу. Ой, масштабування за вісю X ось таким чином. А, так, цей елемент я ще раз продублюю, відмасштабую. З цього елемента ми відтворимо щось, що буде нагадувати там якусь ручку дверну або ще щось на це схоже. Тобто у нас цей елемент повинен бути тут. Трохи я це відмасштабую і трошки з таким чином видавлю. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого. Але мені потрібно буде трошки змінити кольори для цього всього. Ось для цього ми беремо якийсь ось такий темний колір. Дверна ручка, так звана, нехай теж має більш темний колір. Усе це можемо виділити та вдавити, щоб не було зайвої геометрії. Щось на кшталт ось такого. Таким самим чином ми з вами відтворимо, наприклад, вікна. Беремо цей елемент, Shift-D здублювали, S відмасштабували приблизно. Далі ми з вами одразу беремо якийсь колір, щоб він відрізнявся. Видавимо. Інсьотом надамо та екструдом втягнемо і змінимо колір, як завжди, на якийсь ось такий блакитний колір. Ну, взагалі можливо відтворити Shift-D-S інший більш цікавий колір. Так, ми це, щоб у нас ця ізбушка мала декілька різних, трошечки за формою вікон. Так, у цих зонах. А далі ми скористаємось інструментом Ctrl-R для того, щоб утворити тут ось таку геометрію. Десь, якщо ми подивимось кількість цих елементів, ну тут ось ми 5 рядків, можливо це значення збільшувати або зменшувати, ми не будемо дуже великий елемент відтворювати, перейдемо до режиму праці з полігончиками і через один елемент спробуємо виділити ці ребра, якщо я не помиляюсь.
Ну, так, чомусь у мене це виділяється не так, як потрібно. О! Так, інколи виділяється те, що потрібно. Автоматичному режимі. Та що ж таке? Що ж таке, що я не вилучаю? Так, не туди, ось сюди, не сюди. Так, ну, ви, мабуть, трохи зрозуміли, що я бажав зробити. Ладно, зробимо швидше вручну, мабуть. Так. Так. Але це я повинен був зробити раніше, якщо б про це продумав. Що нам тут потрібно зробити? Використовуючи команду insert, зробимо невеличкі виїмки. А ми можна і без виїмок, я думаю. Спробуємо уздовж нормалій екструдом трохи ось так це посунути. Ось таким чином. Та для більш цікавості ще ми можемо, знаєте, що от скористатись генерацією рандомайзингу. Ну, як бачите, вони трохи посунуті. У нас ці елементи будуть нерівномірні. Щоб надати нерівномірності цієї нашої споруди, ми з вами що зробимо? Вмикнемо ось режим пропорціонального змінення. Ось таким чином. Форма, як завжди, нехай буде згладжена. Я, ми там нічого налаштовувати не будемо. І попробуємо скористуватись цим інструментом для того, щоб спробувати споплюжити геометрію. Так, цю геометрію вже ж ми можемо поплюжити. Як вважаємо за доцільне. Так, радіус. Це у нас радіус цього елементу. Спробуємо посунути трішечки ці елементи. Так, я забув. Поки відключимо цей режим, це вікно занадто тут було сунуто, та й це можливо теж трошки ось сюди перетягнути. Так, ми повертаємось до наших виділень, повертаємось до режиму змінення. Взагалі, ну, трошки ми це посунемо в двох напрямках. Ось, тут у нас трохи форма споплюжилась, як ви бачите. Я цей елемент. Так, витягну. Нібито нічого. А що ми можемо тут ще цікаво поробити? Ну, взагалі, можливо, спробувати
використовувати все це для того, щоб трошки це урізноманітнити. Можливо, обрати в режимі X-Ray нижню частинку ось таким. Нижні частинки ми спробуємо в обидва боки GX. Стоп, масштабування за X. Ой. Так трохи порухати. Згори у нас існує теж така можливість трохи тут цю ізбушку. Так, я приберу. Беремо ось такі елементи і трошки, наприклад, вдавимо. Беремо тут декілька елементів і теж трішечки це посунемо та вдавимо. Ну, на ваш власний розсуд, можливо, трошки тут. Так, це, мабуть, трохи перебільшення з цього боку вийшло. Цей елемент ми спробуємо тут погортати за вісіми і трошки відмасштабувати. Так, ну щось ось на кшталт такої дивної споруди ми з вами тут отримали. Так, з кольорами я щось знов не вгадав. А що ще потрібно зробити? Ми зробимо трохи хаоса. Усе це привнесемо. А завдяки чого? Ну, тут можливо це посунути кудись. Можливо, навіть в режимі точок це робити. Далі, у нас є ніж, який ми можемо використовувати для наших якихось власних потреб. Так, ось тут у нас буде якась дивна вищербина. Один. Якась друга вищербина. Ну, третя вищербина та таке інше. Ну, тобто ми можемо проробляти цю геометрію так, як вважаємо за потрібне. Так, на довгих дошках, можливо, це більш простіше розробляти. Так, з цього боку, ось так, з іншого боку. Так, щось я кудись не туди цей елемент надав. Ну, ми
вчимося користуватись інструментарієм, переходимо до режиму праці з полігончиками. Екструд вздовж нормалій у зовнішню частку, навіть не використовуючи рандомайзер, ми отримали якісь дуже дивні сколи. А ще що потрібно тут нам з вами доробити, ми зробимо ось такі штукенції. На кінцівках цього елементу теж скористаємось екструдом вздовж нормалій. Ой, так, кудись я не туди це потягнув. Так, трошки ось так. Ще можливо скористатись цим невеличким рандомайзером для того, щоб ця форма була неоднакова. Ну, я вважаю, що це дуже швидко та досить надійно. Так, цю штуку ми трошки посунемо. Так, отримали ось такий елементик. Рухаємось далі. Нам на даху потрібно буде зробити щось на кшталт димаря. Отже, беремо нижню частку. Так, перейдемо до режиму редагування полігонів. У нас там десь там повинен бути цей полігон. Я його не бачу, а беру любой з цих елементів, продублюю, відмасштабую для того. Стоп. Я завісю ось таку штуку, вважаю, що потрібно буде отримати. А, стоп. Я забув відключити цей режимчик. Так. Це я видавлюю. Завісю Z. Так, чомусь у мене тут вийшло. X, Y. Щось на кшталт ось такої штукенці. Я цей елемент втоплю та взагалі розташую десь ось тут. Так, що тут потрібно з цим елементом робити? Це буде колись димар. Колись він буде теж якийсь неказистий себе. Так, прогорнемо за різними вісями. І тут трохи видавимо до гори. А ці елементи ми можемо теж видавити вздовж нормалій. Так, це внутрь кудись буде йти. Ось такий дивний елемент в мене виник, який ми можемо розташовувати там, де це потрібно. Я його трохи зрушив. Мабуть, колір невдало обрано, як завжди. Це в мене відбувається. Ось, нібито ми з вами бачимо
інший колір, цей елемент дійсно здалеку вже бачно. Ну, взагалі-то більша частка цієї роботи у нас з вами виконана, але ми ще можемо далі спробувати проробити локацію. Створимо площину, збільшимо цю площину. Ось приблизно таким чином, да? Далі ми її, мабуть, зайдемо до режиму редагування, надамо матеріальчику, так, перейдемо, де у нас тут матеріали, так, вийдемо, матеріальчики, так, шейдинг, так, не бачу. Що в мене тут взагалі виділено? Ось цей елемент. Створили матеріал. Надали знов туди ось цієї текстурки. Перейшли до режиму не туди. Праці обрали ці елементи. Виділили S0, та нехай це буде наша зелена трава. Так, трава та трава, але ми повинні її розділити, на певну кількість елементиків, ну нехай. Не дуже велика кількість цих елементиків буде. Ми спробуємо тут щось цікаве відтворити. Так, це у нас... А, це була площина. Я забув, що це була площина. Я її не встиг видавити, да? О, трошки ось така. У нас ця площина. І ми можемо трохи попрацювати з тим, як наша локація буде виглядати. Взагалі можемо спробувати наступне. Тот же режим. Дуже занадто. Ладно, ручний варіант спробуємо. Обирайте режим пропорційного моделювання та спробуємо це потягати за краєшок. Ось, Alt-Z, обираємо, трошки потягаємо, зробивши ось такі цікаві елементи. Ну, ми обирати-то можемо взагалі-то, використовуючи наші пензлі. Ось Alt-Z для того, щоб трохи прокреслити ось таку форму для нашої локації, для ізбушки на цій локації. Можливо, не досить було зрозуміло, яким чином ми можемо працювати та змінювати цю форму цієї ізбушки більш конкретно. Ну, наприклад, ми вмикнули режим пропорційності, натиснувши О, ось цей режим. Трошки
щось кудись посунули і відкрили окно останньої дії. І ось тут ви можете задавати ступінь впливу ось цим повзунком для того, щоб більш гнучко це ми з вами могли ось таким чином розташовувати у потрібних місцях. Наприклад, ми з вами попрацюємо в режимі точок, обираємо ось ці точки та зрушуємо ось так. Бо обираємо цю точку і зрушуємо трохи ось сюди. Ось таким чином, регулюючи цей параметр, ви можете регулювати вплив цього елементу на загальний вигляд нашого об'єкту. Так, це у нас ізба. Ізба. L. G. Витягнемо ось таким чином. І ми можемо передивлятись та робити те, що потрібно. Я бачу, що час збігає. На сьогодні, мабуть, з цього приладу все. Дякую за увагу.